Смерть від коронавірусу 13-річної дівчини, Світловодськ досі без опалення. Як відзначали День гідності і свободи в Олександрії? Про усі найважливіші події Кропивницького та області сьогодні у випуску. Вітаю вас. Померла від коронавірусу 13-річна дівчина в Кропивницькому. Сталося це вчора. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Дитина хворіла на цукровий діабет. У лікарню її доставили у тяжкому стані. Дитинка поступила в відділення заклад охорони здоров'я запізно. Дитина мала супутні захворювання, цукровий діабет, тяжкий перебіг. В неї була встановлена двобічна полісегментарна пневмонія з деструкцією. І, на жаль, дитина померла. Не змогла вийти з палаючої оселі. У Кропивницькому згоріла живцем 84-річна жінка. Її будинок загорівся вчора надвечір по вулиці Гранітній. Вдома була донька і онука. Родичі намагалися врятувати стареньку, але не вдалося. В чому причина пожежі, розкаже Ірина Вернигора. Згоріла вщент кімната та покрівля будинку. Біля згарища розгублена онука. Говорить, що в кімнаті бабусі запалало близько 10-ї вечора. Помітили, коли в будинку вибило світло. Мені сестра пішла, бабушка дала таблетки, все, і зайшла собі в дім. А потім у нас вибило світ. Вони не поняли, що таке. І мама вийшла на вулицю, ну, в двір, і кричить сестрі: «Ми горим». Донька та онука 84-річної пенсіонерки кинулися до палаючої кімнати. Там жінка кликала на допомогу, але вийти не змогла. Вона кричала: «Горю, поможіть, горю, горю», і кашляла. Ми заходимо, виходимо. Вона на ходунках ходила, ледь тілі ходив. Якщо ми її побачили, ми, звісно, витягнули. Там геть такий вогонь був. Сестра, але це обгоріло руки. Мама теж геть красна. Рятувальники приїхали за 5 хвилин, але винесли з вогню літню жінку мертвою. Сам вогонь приборкали за годину. На місце події одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю було встановлено, що площа загорання складає близько 100 квадратних метрів. Ймовірна причина пожежі – замкнення кондиціонеру. Остаточно встановить поліція після проведення експертизи. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Світловодські школярі після двотижневого дистанційного навчання сьогодні зранку вийшли до шкіл, а вже за кілька годин повернулись додому. Незважаючи на обіцянки тепловиків подати тепло в школи, батареї в закладах так і залишились холодними. Тим часом містяни фіксують чергові пориви тепломереж. Фонтани води б'ють на кілька метрів, заливаючи вулиці. Дві котельні з трьох зупинені, а з двох десятків шкіл обігрівається лише одна. В садочках також холодно, але вони працюють. Аби підняти температуру в групах хоча б до 16 градусів, вмикають електрообігрівачі. На 9 ранку, якщо їх не буде представників, піднімаємо питання стосовно комісії ДТНС, запрошуємо Держпродслужбу, всі відповідні органи, всіх членів ДСНС і піднімаємо питання стосовно нашої ситуації в місті. Вона критична, завтра вже знову мінус. Барикади з шин, намети, каски. В Олександрії влаштували міні-експозицію з Майдану. В День гідності і свободи на центральній площі театралізованим дійством вшанували Небесну Сотню. Як це було, бачила наша знімальна група. Барикади з шин, металева бочка, намет, каски і піаніно. Все, як 8 років тому, під час Революції Гідності. Нагадують шини, діжка нагадує. Ну, діжка, на жаль, не палає, там все палало. Побратимів побачив з тими, що були на Майдані. 3 місяці я був, і якраз в ті часи, коли розстріли були, все, на Грушевського приймав участь. Я стояв там за українську країну, я хотів побудувати. Країна наша, щоб була схожа на Україну. Не Малоросія, не Росія-2, а саме Україна. Європейська партія України, так? Це прапор прямо з Майдану. Він був у 2014 році, там є підписаний прапор, що він був іменно в Києві, на Майдані. Ось. І є каска, яка теж привезена з Майдану, який, ну, людина була в цій касі. Виступ театру тіней, документальні кадри з моніторів і патріотичні пісні. Ірина Чемирис – активістка тодішнього Олександрійського майдану і сьогодні проводить пам'ятну зустріч. Нас було 20, а силовиків разом із тітушками, їх, мабуть, було втричі більше. Дійсно, було дуже страшно, але
Я дуже рада, що ми відстояли тоді наші ідеї, наші переконання. І слова «Свобода і гідність» для мене дуже важливі. Попросили громадської організації підтримки у Палаці культури «Олександрійський театр», тому що звуку ні в кого немає. Але все інше готовили ми самі. І навіть я згодилася бути ведучою, тому що, ну, чесно, нам складно було знайти таку людину. І я вже подумала, ну, попробую себе і в такому амплуа. Тепер щороку містяни збираються тут, аби вшанувати загиблих. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Два місяці під вартою або застава в 134 тисячі гривень. Таку міру запобіжного заходу обрали начальнику слідства Бобринецького райвідділу поліції. Богдана Голубенка затримали кілька днів тому на хабарі. Правоохоронець вимагав $1000 від місцевого жителя за непритягнення його до відповідальності за крадіжку. 24-річний чоловік, раніше засуджений за викрадення автівки, вирішив заплатити, аби уникнути другої кримінальної справи. Правоохоронцю загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Крадія чекає окреме покарання. Чоловік перебував на умовному строці і був викритий у вчиненні чергового злочину, на що працівник поліції висунув вимогу, щоб надати йому $1000 США за неповідомлення про підозру та непритягнення його до кримінальної відповідальності, тому що в іншому випадку чоловіку відсвітив реальний термін ув'язнення. Бабина скриня – таку назву має етнографічно-краєзнавчий проєкт у Новій Празі. Реалізують його на базі селищного будинку культури номер 1. Стародавні предмети оповідають історію селища, а місцеві майстрині тут проводять майстер-класи. Зі скарбами бабиної скрині знайомилася Євгенія Ніколаєва. Написано, що корова погуляла по старому стилю. Тобто ці скрині, от коли ми переходили на новий стиль, 1917 рік, тобто ці записи були зроблені десь на тому рубежі. Ось, і вони досі збереглися. Глечики, кужелі, макітри, ступки, праски, серветки, хустки. На стінах рушники, підлога вкрита домотканими доріжками. Це Новопразький етнографічний музей. Проєкт заснували близько 2 років тому. По крихті збирали речі у місцевого населення. Тепер тут понад 150 експонатів. Ось у нас є така скриня, в якій зберігаються ось такі рушники. Багато з них ось в такому вигляді, але тут теж можна прочитати деяку інформацію, які кольори, які взори були раніше, і це теж цінно. І є у цього у нас теж рушничок, він вінчальний цей рушничок, у ньому все зображений такий віночок. Колекцію так і назвали – бабина скриня. Спочатку в нас з'явилися глечики керамічні. От, а через деякий час нам запропонували скриню і мисник, яким уже більше, чим по 100 років. Проект ми назвали «Бабина скриня» через те, що у скрині зберігали всі цінні речі того домогосподарства, в якому знаходилася скриня. Тут можна дослідити всі стадії розвитку домашніх ікон. Починаючи від письма на дереві, продовжуючи ось хромолітографія, тоді пішли, ну, дуже було поширено в Радянському Союзі просто фотографії. І оце ж одна у нас унікальна така на текстильній основі є ікона. Бабина скриня – проєкт не лише туристичний, а й просвітницький. Ця кімната, вона поділена на кілька зон. Це, власне, та зона, в якій зберігаються стародавні речі, є зона для майстер-класів, і тут є майстрині, які надають ці майстер-класи. Більшість об'єктів експозиції роками служили новопражцям у господарстві, а глечики досі зберігають запах топленого молока. Відвідувачам бабиної скрині пропонують долучитися до збереження пам'яток і залишити свій автограф на унікальному об'єкті. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Цією світлою новиною ми і завершуємо сьогоднішній випуск новин. Далі Марія Тарасенко має для вас надзвичайно важливу інформацію в царині погоди, тож не пропустіть. Приємного вечора, побачимося завтра на телеканалі «Вітер». Привіт усім! Невеликий дощ очікується 23 листопада. Буде хмарно, північний вітер посилиться до 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області в день знизиться до 2-7 градусів тепла, вночі від мінус 3 до плюс 2 градусів. У Кропивницькому в день плюс 3, плюс 5 градусів, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусів вище нуля. Надалі опадів не передбачається, а поки не забувайте про парасольки і теплий одяг. До нової зустрічі!